Наша команда пропонує інший план дій для парламенту на останній пленарний тиждень. Минулого тижня через патологічну жадібність президента Порошенка, який намагається узурпувати вплив Центральній виборчої комісії, парламент знову не зміг розглянути питання і призначити новий склад ЦВК. Намагання Порошенка мати більшість у ЦВК пояснюється одним – спроба фальсифікувати вибори. Ми не дамо президенту цього зробити. Ми за те, щоб ЦВК була не заангажована і порахували голоси саме так, як голосують люди, а не так, як казали з адміністрації президента. Тому ми наполягаємо на тому, щоб парламент цього тижня розглянув нове подання від президента і призначив новий склад, не заангажований, незалежний від влади, Центральної виборчої комісії. Але цього недостатньо для розв'язання політичної кризи і для того, щоб українці нарешті побачили реальні зміни в українській політиці, а не той обман і профанації, яку розказує влада. Ми пропонуємо на цьому тижні в першочерговому порядку розглянути закон про нові вибори партійні за пропорційною системою, ліквідувавши мажоритарку. Ми знаємо, що є плани президента достроково розпустити парламент, щоб через фальсифікації на мажоритарці знову провести більшість до парламенту. Новий закон про вибори – це і є реальна боротьба з корупцією, а не імітація, яку робить нинішня влада. Ми наполягаємо на тому, з 2015 року в парламенті зареєстрований нами закон про процедуру імпічмента президента України. Закон готовий до розгляду, парламент має його розглянути. Жодна людина в країні від президента до простого звичайного українця не повинна бути поза законом і має відповідати за свої дії. У 2015 році ми зареєстрували закон про скасування про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, реальні інструменти парламентського контролю. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент розглянув цей законопроект і дав можливості отримати інструменти для контролю за президентом і за виконавчою гілкою влади. Скасування депутатської недоторканності, зміни до Конституції, є висновок Конституційного суду, немає жодної причини тягнути далі, щоб не розглянути цей закон. Зміни до Конституції в частині наведення порядку в Україні, прибрання дуалізму у владі, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250, ліквідація посади прем'єр-міністра України, надання українцям права обирати суддів і прокурорів, закріплення за фермерами землі, заборона продажу землі іноземцям – це ті зміни до Конституції, які дадуть можливість навести лад в країні. План дій Ляшка – відповідальна влада, підконтрольна, від президента до будь-якого чиновника, незаангажований склад ЦВК, скасування депутатської недоторканності, закон про імпічмент, закон про тимчасові слідчі комісії, зміни до Конституції, щоб земля належала українським селянам. Ось вам реальне підґрунтя, щоб показати українцям, що політичний клас міняється. Оці зміни, якщо парламент їх підтримає, це тектонічні зміни в українській політиці, які зроблять українську політику підконтрольною, підзвітною і залежною від народу, а не маріонетки, якими керують зовні, які проводять політику хаосу, анархії і розвалу країни. Ці зміни дадуть можливість для наведення ладу в країні, відновлення керованості державою, без сильної влади не буде сильної країни, а значить, дуже твердий ґрунт для економічного зростання. Дуже великі можливості для того, щоб відновлювати українську економіку. Збільшувати добробут українців, працювати на створення нових робочих місць для людей, на відновлення економіки. Коли в країні хаос, відсутня влада, бардак, безвідповідальність, ні один інвестор грошей сюди не принесе. Це означає, що українці будуть бідні, залежні, працювати по Польщах і по Португаліях, замість того, щоб працювати вдома, і заробляти копійчані зарплати, як наслідок заробляти копійчані пенсії. Я пропоную план, який відновить керованість в країні, наведення порядку, підконтрольність влади, економічне зростання, відновлення економіки, мінімум 2 мільйони нових робочих місць і радикальне збільшення доходів українців. От що треба робити, а не ота дурня, шановні колеги, якою ви маєтесь.